Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Project Canada. Сьогодні у нас 5 December. December 5th. Це грудень. Да. 5 грудня, і ми після роботи отримали шанс піти на гру Calgary Flames. Це місцева хокейна команда. Її тут всі дуже люблять, вболівають, але знають, що вона часто програє. Тому до неї жартують. Має бути прикольно. Один раз були вже на хокеї, нам дуже сподобалось. Активна така гра. Дуже динамічно все відбувається. Краще, ніж футбол, краще, ніж концерт Калуша. І ось ми поїли, зібрались, будемо... Зібрались і будемо виходити. Насправді на стадіон заборонено проносити камери, що для мене супер дивно, тому що мені здається, минулий раз я був навіть з камерою, але нічого не зазняв. Спробую це зробити сьогодні. Подивимось, що з того вийде. Team beats team, тобто команда, яка підтримується Tim Hortons. На хокеї ми маємо зараз перерву і випустили 6-7-річних дітей. Пограли ось в цьому маленькій частині поля. Вони падають, намагаються зловити клюшку, не виходить. Дуже смішно, але всі люди задоволені. Це реально класний інтерактив. Що ж, друзі, перерва. Хокей має три тайми. Тайми по 18 хвилин, скількись там секунд. І між ними приблизно така ж перерва. Ми ось виграли кепочки. Вони коштують $34. Багато тут всякого в фаншопах.
була стійка Кока-Коли, підійшли, протягнули апарат і виграли обидва. Я і Аня по кепочці, це дуже прикольно. Тепер у нас є перший офіційний мерч. Що ще цікаво, всі п'ють пиво, всі спілкуються, але на відміну від українського футболу, всі дуже френдлі. Тобто всі прям, навіть команди супротивників, тобто на полі є бійки, є там такий гарячий, да, файт, але в коридорах всі френдлі і всі один до одного адекватно відносяться, що дуже круто. Типова ситуація в хокеї, щойно поламали клюшку. Мені здається, це вже друга за гру. Чи третя. А ще було 4 чи 5 бійок. Коротше, дивитись цікаво. Що ж, друзі, ось і закінчився матч. Багато народу, стадіон був майже повний. Були на pre-season game до цього. Стадіон був, ну, десь на половину заповнений, може трошки більше, може трошки менше. Сьогодні прям NHL season game, тобто офіційний сезон хокейної ліги. І, відповідно, всі грають з усіма. В основному це США команди, котрі приїжджають сюди, або канадські команди, хто їздить до них. Сьогодні ми приймали команду з Міннесоти, що дуже круто. Це ваша Міннесота найкрутіша. Міннесота найкрутіша команда в Штатах. І цікаво те, що в мене років 5 назад була кепочка в Україні з просто з хокейною командою, крутою емблемою, там все, як я люблю, ліс, орел, захід сонця, прям супер гарно. Але я тоді не знав, що це за команда. І, на жаль, на дні народження свого товариша я її втратив, висунувся в вікно таксі, вона вилетіла. Намагався потім знайти, не знайшов, було сумно. І тут уже в Канаді, будучи, я дізнався, що це команда Міннесота. І кепка Міннесоти, намагався її купити в Калгарі, але, на жаль, тільки замовляти з США за $50 кепку. Таке собі боляче, але реально. І сьогодні ось я сижу на цьому матчі, дивлюся, було захоплююче, було цікаво. Флеймси почали гарно грати під кінець. Прям, ну от останні, от просто класно, супер, пасували ідеально. До цього Міннесота гарно пасувала перші два раунди. Тобто, друзі, як звичайно, під кінець гри тільки всі починають грати як треба. Але, на жаль, цього було недостатньо. Флеймси забили лише 2 голи, а Міннесота 5. Тому на цій ноті всі в мерчі Флеймси розходяться додому. Що робимо і ми? Так, да, у нас було гарне побачення таке. Гарне побачення, виграли 2 кепочки, посиділи. З розваг на перервах це можна було спробувати новий тейст, новий смак Кока-Коли. Був Бакарді, наливав маленькі коктейльчики. Можна було замовити піцу, пиво, сходити в туалет. В принципі, супертипові розваги. Але, що цікаво, на стенді Кока-Коли був такий апарат, що витягує, да, якісь іграшки чи якісь мерчики вони пропонували за склом. І ось ми з Аня з першої спроби витягнула кепки, я з другої, але 2 кепочки
що також є приємно. Кожну кепку коштує 35 баксів. 35 доларів, але не знаю, вона того не коштує, якщо на неї дивитись. Є круті шапочки, ще в магазині мерчі можна купити дуже круті футболки, худі і так далі з флеймсами, але 230 доларів плюс, ну, не знаю, це треба бути фанатом. Тому, друзі, такий цікавий вечір і вівторка в нас вийшов. Йдемо до нашої машинки. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що коментуєте мої відео, залишайте лайки. Це дуже допомагає Ютубу продвигати мій контент. Це дуже допомагає мені розуміти, що це цікаво, що є теми, на що знімати. Звичайно, в мене є відео корисні, де я розповідаю, як відкрити банківський рахунок, якісь моменти по піару, якісь моменти по пошуку роботи. Я бачу, що ці відео заходять, буду робити їх частіше. Але, люди, є і відео з мого життя тут, в Канаді. Я показую, що де як є. Ось таке відео є сьогодні. Один вечір, нетиповий, але цікавий. Сподіваюсь, для вас також було цікаве це відео. І, друзі, до нових зустрічей!